завдання, в принципі, у нас незмінні. Це охорона громадського порядку на території, там, де проводиться антитерористична операція, надання допомоги військовослужбовцям Збройних сил України, Національній гвардії, несення служби на обох пластах. Ну, як і завжди, їдемо з бойовим настроєм, їдемо виконувати свою роботу. Вже обжилися, маємо налагоджену систему забезпечення, маємо налагоджений побут. Хлопців побутових проблем не існує. Існує душ, існує баня, справжня баня, а не сауна якась там інфрачервона. Тобто хлопці будуть жити в нормальних умовах і нести службу в нормальному режимі. Я проведу сина. Він їде сьогодні 9-й раз в АТО. Грустно. І хочеться пожелати нашим ребятам, щоб вони закінчилася ця ненужна війна, щоб вони повернулися додому, своїм рідним сім'ям, матерям, жінам, дітям.